Агентство World Semiconductor Trade Statistics прогнозує зростання на 13,1% у 2024 році до рекордних 588,36 долара мільярда після падіння цього року, завдяки зростаючому попиту на мікросхеми у всьому світі. Галузь демонструє ознаки відновлення попиту завдяки широкому використанню генеративного штучного інтелекту після запуску чат – чатбота зі штучним інтелектом, розробленого американською компанією OpenAI, і підвищення продажів персональних комп'ютерів, ноутбуків та смартфонів. Американська компанія Intel заявила у жовтні 2023 року, що, ймовірно, повідомить про своє перше зростання доходу за два роки. Конкуруючі компанії Taiwan Semiconductor Manufacturing і Самсах Електронікс також прогнозують кращі прибутки в цей період. США запроваджують низку обмежень щодо Китаю у цій ключовій технологічній галузі, однак ефективність цих напівзаходів поки під питанням.